Колишнього політв'язня Володимира Балуха виписали з лікарні. Попереду на нього чекає реабілітація. Про це повідомила активістка, переселенка з Криму Наталія Лютікова. Напередодні з'явилися перші фото Володимира Балуха з лікарні. На світлинах він був у неврологічному відділенні лікарні швидкої допомоги в оточенні лікарів та друзів. За інформацією лікарів, у Балуха позитивна динаміка, він виконує реабілітаційні вправи. Новий день Володя розпочне з реабілітації, підготовки до відновлення. Найближчі місяці його чекає багато вправ, професійне лікування в одній з найкращих клінік країни. І я переконана, повне одужання. Екс-політв'язня Кремля Володимира Балуха побили у ніч на 8 вересня. Він був шпиталізований у важкому стані. Йому зробили операцію на голові. Балух довгий час перебував в реанімації, але поступово його стан покращився і 12 жовтня його перевели в нейрохірургію. Нагадаємо, 19 вересня Дніпровський районний суд заарештував на 2 місяці підозрюваного у заподіянні тяжких травм Володимиру Балуху. За інформацією столичної прокуратури, це 32-річний житель Київської області.